Добрий вечір усім, хто дивиться нас зараз і в тимчасово окупованому Криму, і в інших регіонах України, і по всьому світу. Це програма Прайм. Я її ведучий Айдар Мождабаєв. І сьогодні в мене в гостях заступник командира 48-го окремого штурмового батальйону Збройних сил України імені Намана Челюбіджихана Ізет Богданов. Селям алейкум. Алейкум селям, Айдар. Сьогодні день такий, ми тут з Ізетом трохи вже обговорили. Сьогодні 80 років Мустафі Джемілєву, людині, яка з дитинства, напевно, в усіх нас викликала не лише повагу, а прагнення наслідувати його, робити хоча б щось так, як він робив тоді, коли був фактично самотнім у в'язницях радянських. Він тримав найпотужнішу голодовку 303 дні. Його годували через зонд примусово. Це взагалі, це дійсно, це рекорд книги Гіннеса насправді, але це рекорд справжнього життя. Багато його цитат, багато його всього і приклади його власного, і того, що він писав, виступав, як він поводився в критичних умовах, коли фактично не мав надії. Це зразок для всіх нас, і коли хтось зараз каже про якісь там відчі, або апатію, або втому, він не втомився. І досі. Сьогодні Мустафі Джемілєву, лідеру кримського народу, 80 років. Я зателефонував йому ще зранку, привітав, сказав, що заздрю його молодості, силі, його натхненню, його енергії і побажав жити дуже довго і якнайскоріше повернутися в Крим, за який він боровся і бореться все своє життя. А ще сьогодні, потім вже стало відомо, що президент Зеленський запросив до себе Мустафа Ага і підписав указ про присвоєння звання Героя України легендарному діячу кримського народу і, в принципі, всього ще радянського дисидентського руху, людині, яку знає весь цивілізований світ. І ми приєднуємося до привітань. Мустафа Ага, ще раз живіть довго, ваша боротьба не була, не є і не буде ніколи марною. Ви даєте приклад усім і ви показуєте нам шлях. Я вас дуже люблю і пишаюся вами. Зета, щось можу додати? Дійсно, Мустафа Ага є справжнім лідером кримськотатарського народу. Це символ боротьби нашого народу за повернення на нашу батьківщину. Так сталося, що в 2014 році знову Крим був окупований, і Мустафа Ага своїм прикладом доказав, що боротьба триває, ніхто не буде ніколи здаватися, поки не буде відновлення справедливості, поки кримськотатарський народ не буде вільно разом з українцями жити в вільному Криму. Зі свого боку, від себе особисто, від всього нашого батальйону, кримського батальйону, який формується зараз на півдні нашої країни, саме для виконання завдань по звільненню Кримського півострова від окупантів. Я хочу привітати лідера кримськотатарського народу Мустафу Джемілєва з днем народження. Я впевнений, що в наступному році разом з ним ми будемо в Криму. Ми до цього готуємось. Давай тоді перейдемо до практичних дій. Не всі тебе знають, хоча, в принципі, хто в Україні живе, знає. Ізет був заступником представника президента України в Криму до, здається, 19-го року, так? І виконував обов'язки представника. До того, до окупації Криму, був заступником міністра транспорту і чогось там іще. Тобто робив кар'єру таку політичну, чиновницьку. Я не скажу в поганому сенсі, але це було інше життя, так? І, значить, зараз Ленур Ислямов, який ніколи не був військовим,
командир 48-го окремого штурмового, ти заступник командира 48-го окремого штурмового. І я дивлюсь на вас і думаю, що, напевно, ви найсправжніші люди, яких я знав протягом останніх своїх років, бо ви не кидаєте свої слова на вітер і робите те, що потрібно. При тому, що ти там і викладач, і там науковою роботою займаєшся всім, але ви кинули все. Станом на зараз ваша мета лише єдина – це військова боротьба. І іншого шляху не буває. До речі, я пам'ятаю, коли Мустафа питали, а щодо військового шляху, він завжди казав дипломатичний і військовий. Він ніколи не казав, що хтось нам подарує Крим. Він реаліст, людина, яка мала справу з тоталітарним режимом потужним. Да? Він ілюзій до них не мав, на відміну від багатьох наших політиків, там, різних там, діячів, мислителів тощо. Яка твоя мотивація? Яка мотивація людей навколо? І як практично зараз створюється батальйон? Це великий підрозділ, це менше бригади, але це більше за звичайний батальйон. Правильно все розумію? Десь так. Ну, без уточнень, просто розкажи про специфіку, про себе. Кажи, що хочеш, насправді, тому що мені все цікаво. Я думаю, що глядачам теж цікаво про батальйон. Ну, ми ж не рекламуємося, ми ж не... До речі, я за рекламу, за будь-яку рекламу справжніх вчинків, да? Але, ну, так, все в робочому режимі зараз відбувається. І в якому стані, коли, як би сказати, ви зможете сказати, що все, підрозділ кримський повністю сформований, або він вже сформований. Ну, що можна сказати, дійсно? Давай почнемо з того, що як Крим був окупований тимчасово в 2014 році агресором, ми всі чітко розуміли, що той конфлікт, створений на території окремих районів Донецької і Луганської областей, саме для того, щоб відвернути увагу міжнародної спільноти і держави України в цілому від ситуації в Криму. Від базового злочину. Так, першого злочину, базового злочину саме окупантів. Крим для них була така точка, яку вони хотіли завжди тримати під своїм контролем. Окрім неофіційного, ще вже захотіли офіційно. У 2014 році було збройне захоплення нашого Криму. І тоді я особисто і багато хто з Криму у зв'язку з окупацією покинули Крим. Покинули Крим і приїхали на материкову частину України саме для того, щоб боротися за повернення додому. Боротися, тому що ми в такий період життя своє проходимо вже таке доросле життя, що історія так виклала все, так ситуація переносить, що це наш обов'язок. Наш обов'язок боротися за нашу землю. А до 2022 року, до повномасштабного вторгнення в Україну, я особисто і багато хто з нас працювали над питанням повернення Криму в аспекті політико-дипломатичного тиску. Тому що той воєнний шлях, він готувався дійсно, але як основний не розглядався. Тому що є міжнародна спільнота, є певні інструменти щодо тиску на агресора. І вони поступово запускалися. Хотілося завжди більше нам всім, тому що ми швидко хотіли повернутися, але цей процес, він дуже інертний. До речі, ти затронув питання щодо наукової діяльності. Наукова діяльність також пов'язана, моя особисто, пов'язана з Кримом, тому що та наукова праця, яка була завершена у 2023 році, вона називається «Стратегія деокупації Криму», якщо простими словами. Тобто це наукова робота з обмеженим це юридично законодавча така, да, наукова це не законодавча, це, по суті, стратегія повернення півострова. Це комплекс заходів. яким Крим має стати... Ні, це комплекс заходів щодо повернення території. Тобто там і зміни, пропозиції щодо зміни в законодавство. Там і певні пропозиції для нашої міжнародної спільноти. Там є певні пропозиції для влади України. І цей комплекс називається «Стратегія деокупації
і реінтеграції Кримського півострова. Тому що 10 років окупації мають певні наслідки. Мають певні наслідки і в нормативно-правовому полі. Це великі наслідки, давай скажемо. Так. І для наших громадян, тому що кому було 5 років, вже 15. Тобто це доросла людина, яка вже багато чого розуміє. І всі ми знаємо, що інформаційна війна, яку проводить окупант, ту пропаганду, вона дуже потужна, на жаль. І ми повинні готуватися до звільнення півострова і до певних реінтеграційних процесів. Це що стосується безпосередньо моєї наукової роботи. Що стосується змін, які склалися після того, як окупанти вдерлися вже повномасштабно в нашу країну, тут я хочу сказати, що політико-дипломатичний шлях вже прийняв другорядну позицію. Був підірваний, скажімо так, остаточно. Він залишається, тому що військовий зараз шлях – це першочерговий. Від того шляху, від військового шляху, воєнного шляху, залежить політико-дипломатичний шлях. Є хірургія, є терапія. Тобто раніше терапія була на першому місці, а зараз вже без хірургії ніяк. Так, не допоможе. Тобто зараз військові Збройні Сили України повинні змусити агресора фізично піти, це перше. По-друге, сісти і вирішувати, яка буде контрибуція, як певні моменти в міжнародному полі вирішувати. Але перш за все зараз шлях – це воєнний шлях. Тобто ми всі повинні були стати в стрій Збройних Сил України. Інакше тоді ми не боремось. Іншого шляху немає. Тому ми, хто в 2014 році покинули Крим задля повернення цієї території під суверенітет України, після 2022 року повинні стати в строй Збройних Сил України для того, щоб боротися за свою землю. Вже потім ми вийдемо, коли ми зайдемо в Крим і все стабілізується, ми вже підемо далі своїм шляхом, цивільним шляхом. Але зараз наше здоров'я, наш стан дозволяє, і ми повинні це зробити. Ну, щось про підрозділ можеш розказати? Про підрозділ скажу. Приєднується. Дійсно, це рішення було прийнято спільно міністра оборони з Генеральним штабом і командування Сил територіальної оборони. Це історичне рішення. Підрозділ має дуже такі в глобальному плані певні напрямки по Кримському півострову. І загальними рисами хочу сказати, що саме наш підрозділ буде виконувати завдання по Криму. Ти знаєш, що я помітив, що в медіа, в тому числі там в дописах Данілова, пана секретаря РНБО, вже згадується Кримський фронт. Так, це поки не звільниться кожен клаптик української землі, війна не зупиниться. Це зрозуміло. Тобто вже зворотнього шляху немає. Той рубеж, який вони, окупанти, перетнули в 22-му році, це з одного боку дуже погано. А з іншого боку, це вже ж завершення. Є визначеність і завершення неізбіжно. Знаєш, воно все одно завершиться і завершиться нашою перемогою. Це однозначно, тому що цивілізований світ знає все, що відбувається, і він теж бореться за міжнародну справедливість, за безпеку загальну. Тобто окупант все одно буде покараний за свої дії, починаючи з 2014 року. Що він робив, це все документується, в тому числі і на міжнародному рівні. І відповідальність цих осіб, які вчиняють міжнародні воєнні злочини, вони однозначно будуть нести відповідальність в міжнародних судах. Ну, давай трохи знову ж до підрозділу. Я розумію, що і ти хочеш розказати. Давай про підрозділ, що можна сказати. Про підрозділ? Кого ви закликаєте приєднатися? Хто потрібен? Так.
в чому специфіка? Ну, таке, щоб цікаво було людям, які нас дивляться. І всі ж розуміють, що раніше чи пізніше всі придатні люди, вони отримують повістку. Так чи інакше. Або їм доведеться повернутися з кордону, або вони будуть злочинцями, в принципі, для своєї країни. Да, якщо вони залишили країну і забули про неї. Да? Тобто ось весь спектр того, що собою являє батальйон імені Намана Челебіджихана, 48-й, і склад, особистий склад. Про особовий склад я багато тобі не можу розказати. Ні, ну я ж загальними словами. Загальними словами я хочу почати з того, що є у нас Конституція. Це основний закон. І відповідно до 65 статті Конституції це не просто бажання нести службу або захищати свою країну. Це обов'язок. Обов'язок кожного громадянина нашої країни. Включно з тими, хто покинув територію Автономної Республіки Крим і включно з тими, хто там знаходиться. Всі ми розуміємо, що до певного часу задіювати наших громадян в Криму небезпечно. Небезпечно, поки ми не зайдемо в Крим. Але у мене і у всіх виникає питання щодо наших громадян, які покинули територію Криму і зараз знаходяться на території материкової України, також ті, хто покинув територію України і виїхав як в країни. Біженці. Да. З українськими паспортами, українських громадян. Виїхав в інші країни-партнери. Тут я хочу звернутися до наших громадян, дійсно, щоб кожен з них чітко розумів, що у нас співвідношення з окупантом десь в середньому десь 1 к 7. Я маю на увазі щодо мобілізаційного ресурсу. Ти знаєш, в них, здається, він, в принципі, якщо так подумати, безмежний. Бо в них же є ті, кого вони називаються гастарбайтерами, вони можуть там купувати, поки гроші є. Там, я перепрошую, громадян Узбекистану, Таджикистану, да слухай, Так. Гроші але вирішують. вони не цінують життя людини взагалі. У нас тут навпаки. Життя військовослужбовця – це перше. Різні світи. Абсолютно. Так. За що бореться Збройні Сили України, Генеральний штаб, влада України і всі наші міжнародні партнери. Тобто наше завдання технічно дати всі можливості, я маю на увазі з боку міжнародних партнерів, що нам дають технічні можливості для того, щоб у нас була технічна перевага перед агресором. А наше завдання – підготуватися і підготувати особовий склад якісно, щоб життя та здоров'я зберегти людину. Що це таке армія? Армія – це не тільки людина з автоматом. Ні. Це цілий комплекс. Тобто є люди кажуть, а я вже не в змозі бути в окопі, і я не піду в армію. Ні. Там є робота для всіх людей. Взагалі. Логістика, техніка. Хтось в логістиці, хтось медик, хтось керує БПЛА, дронами, хтось в окопі, хтось може бути на танку, хтось може бути в інших напрямах використаний для того, щоб задіяний, для того, щоб принести користь нашій державі, для того, щоб найскоріше звільнити наші землі. І тут дуже важливо, щоб ті люди, які виїхали з тимчасово окупованого Криму, зокрема, те, що я хочу сказати зараз, щоб вони приєдналися саме до нас, тому що наше завдання – це Кримський півострів. І саме вони повинні мати найпотужнішу мотивацію повернутися додому. Тому що саме вони покинули Крим у зв'язку з окупацією. Саме вони втратили більше за всіх. Вони виїхали і повернутися не можуть зараз. Тому приєднатися до нас дуже важливо для них. Тому я хочу звернутися до кожного громадянина України із Криму, щоб вони зверталися до нас. Ми допоможемо повністю процес від обліку. Я знаю, що багато хто не стоїть взагалі на військовому обліку. І це є поганим, тому що чинним законодавством передбачено 10-денний термін при зміні місця проживання встати на облік. Це люди просто ховаються від власної держави. Ухиляються. Да. Ті, хто не йдуть, ухиляються. Мають 2 ноги, 2 руки, голову. Тобто є можливості для того, щоб долучитися до боротьби. Бачимо, ми
нікого не бросаємо. Ми проконтролюємо, ми допоможемо прямо з першого кроку. Від заходу до військкомату, до Скажи, нашого будь ласка, підрозділу. як це відбувається? Нехай люди знають. Як у нас є інформація відносно приєднання до нас, номери телефону, завжди можуть звернутися і сказати, я готовий. Будь-де ми допоможемо пройти, стати на облік в військкоматі, отримати все, що необхідно для того, щоб прибути до нас, пройти базову військову підготовку. Тобто жодна людина, яка зараз думає, що вона не вміє воювати, не вміє там користуватися зброєю, ще щось не вміє. Я запевняю, що поки людина не навчиться, вона нікуди не піде. А скільки триває термін підготовки? Відповідно до норм, це 36 діб, це базова військова підготовка. Це та база, яку має кожен військовослужбовець пройти. А потім додатково будуть навчання за напрямками. Тобто, якщо людина військовослужбовець буде керувати дроном, він потім окремий курс по дронам буде проходити. Ну, не буде людина, поки він не навчиться, він не буде виконувати завдання. Це неможливо. Окрім того, є грошове забезпечення, є забезпечення форменним одягом, є харчове забезпечення на певному должному рівні. Ну я знаю, як Ленор, ти ставитесь до особового складу взагалі до всього навколо. Тобто це я точно можу сказати, що людям, які захочуть і прийдуть до військкомату і захочуть піти в 48-й окремий штурмовий батальйон, вони точно відчують, що таке армія, в яку вони прагнуть насправді. Тобто там у нас немає такого, щоб там хтось нехтував кимось там або принижував. Такого в принципі не є. Це взагалі в армії такого немає. Бо ми не кацапи. Щось, дивись, що таке Кримський напрямок ось зараз? Це все, що південніше Херсону, я правильно розумію? І до приблизно. Кримський напрям – це, звісно, звільнення спочатку деяких районів, які досі, на жаль, є тимчасово окупованими. Ви знаєте, нещодавно був рік, як звільнили Херсон, але є лівий берег Херсону, не повністю зараз, але він є тимчасово окупованим. Тобто для того, щоб зайти до Криму, нам всім потрібно ще звільнити окремі райони Херсонської області. І там райони достатньо великі, і відстані достатньо серйозні. Там сотні кілометрів, так? До Криму? Ну, не сотні, ну... 2 сотні, да? Так. Десь від Херсона. Трохи менше, так. Ну, це завдання тут насправді складне і історичне. І чому саме штурмовий батальйон? Що це значить? Тому що батальйон штурмовий буде мати технічні можливості і навички військовослужбовців задля звільнення спочатку окремих районів Херсонщини, а потім Криму. Чому важливо і чому так склалося? Тому що окупанти за 10 років, ну і навіть ті херсонські райони, вони окупували і там дуже сильно укріпились. Дуже сильно укріпились і звільняти територію, яка зайнята певний там великий відносно час, насправді дуже важко. Ну вони ж не мордували часу, вони ж закапувалися там. Закапувалися бетоном, укріплювалися, тобто це буде важко. Важко, і до цього треба готуватися, чим ми і займаємося. А специфіка, чим відрізняється? Ось окрема штурмова рота, вона ж була, не штурмова рота вогневої підтримки, на базі якої створений цей підрозділ. Вона ж була в Бахмуті. Це Донеччина, це міські умови, це інша трохи конфігурація місцевості. Чим суттєво відрізняється Кримський напрямок в плані специфіки бойових дій, наприклад, да? Відстані, я не знаю, там рельєфу місцевості? Ну, Крим взагалі специфічний. Ну, я маю на увазі поки що Херсонську, перед Кримською зону Херсонської області. Ну, там, де ми були в Бахмутському напрямку, в Донецькій області, там окупанти заходили і були бої міські. Міські бої насправді дуже важкі, тому що там так склалося, що
одна висотка, там один будинок, там були окупанти, і поруч там, може, метрів там 100 будинок, і там Збройні Сили України. Міські бої важкі, а що бувають легкі? Важкі в плані того, що, знаєш, з кожного вікна вистріл, є специфіка певна міських боїв, і вони вважаються важкими насправді. Там, де степна зона зараз Херсонщини, там вони укріпилися бетоном, і тут нам потрібна артилерія важка, і нам потрібні певні технічні засоби, також для того, щоб поступово рухатися вперед і звільняти територію. Вони, чи ти чув щось про те, що вони рекрутують, не знаю, якось там захочуть грошима або призивають людей з Криму? Дійсно, вони призов з Криму здійснюють спочатку повномасштабного вторгнення масово приховано. А які масштаби? Масштаби достатньо великі масштаби, але справжні масштаби дізнаємось, знаєте, коли ми зайдемо в Крим. Тобто вони проводять приховану мобілізацію, так звану, і вони залякують родини, коли забирають наших громадян. І тут у нас діє програма «Хочу жити» на території України. Тобто наше завдання доводити і давати шлях, як здаватися, як переходити до нас. Тобто ми розуміємо, що більшість так званих мобілізованих осіб з території Криму окупантами – це не їх бажання йти до лав окупантських, а це примус з боку окупаційного режиму. Це може бути і елементами залякування, і шантажем, і все інше. Але точно не за гроші, і точно це не бажання наших громадян не нести службу окупанту. Там бажаючих за гроші в Росії вистачає. В Росії, так, не в Криму. Точно не серед громадян України. Я зараз про більшість кажу. Завжди є там окремі випадки. Вони, до речі, все ж таки вони більше розраховують, я думаю, на тих самих, я перепрошую, тувинців або там бурятів, ніж на громадян України. А громадян України, вони ось, ми бачимо, що в Донецьку відбувається, да? В Криму вони так масштабно не роблять, наскільки я розумію зараз. Я ще раз кажу, Ельдар, там йде прихована мобілізація, і вони це роблять. Але вони насправді почують і відчують від громадян України кримських, коли ми зайдемо в Крим. Вони відчують все. Я впевнений в цьому. Добре, давай так трохи перестрибнемо з теми на тему. Можеш повертатися до батальйону, до будь-яких, що ти, може, забув сказати, або хотів сказати, хочеш. Як ти бачиш, я дискусії певні, навіть зараз про це чув, що буде, коли українська армія зайде в Крим? А що буде, коли українська армія зайде в Крим? Наше завдання, звісно, зайти перш за все в Крим, і наше завдання до цього питання підготуватися. Тому що 10 років окупації, як вже я казав, мають певні наслідки. Мають певні наслідки щодо документування наших громадян. Ми повинні Збройні Сили України і всіх, хто буде заходити, чому і специфічний підрозділ, я кажу, от наш підрозділ, щоб Збройні Сили України чітко розуміли, що вони вже в Криму, і певні моменти враховувати. Наведу простий приклад. Збройні Сили України рухаються в напрямку Криму і заходять в селище Херсонської області. Людина, яка там проживає, громадянин України, наприклад, має паспорт на так званий паспорт окупаційного режиму. От у мене питання, для чого він цей паспорт взяв на Херсонщині? Це ж просто людина, напевне, треба розбиратися з цим питанням. Тобто це не по замовченню треба цей паспорт вважати як таким, який вимушено взяти. Тобто кожна людина має пояснити українській державі, чому... Я про Херсонщину кажу. Тому що вона окупована, була тимчасово нещодавно. Як ми заходимо в Крим, ми чітко розуміємо, що у кожного громадянина є так званий паспорт. Вимушено взяти для того, щоб він мав можливості перебувати. Україна його не визнавала спочатку. Не визнає. На законодавчому рівні так званий паспорт не визнається. І політики державної щодо того, щоб наші громадяни виїхали сюди, теж немає. Тому що це буде все сприяти окупаційному режиму. Вони завезуть туди росіян і будуть змінювати демографічну ситуацію. Тобто
будемо казати так, наші громадяни, які там, а їх 2 мільйони, які залишились, вони всі взяли так звані паспорти. Варіантів немає інших. Але у мене питання, херсонці чому брали ці паспорти? Ну, деякі херсонці, не всі, там мало. Тобто паспорт окупаційного режиму в Херсонщині відрізняється від паспорта окупаційного режиму в Криму. Наведи приклади. Я навожу приклади. Що там вимушена в Криму ситуація, а на Херсонщині такої ситуації ще ми не бачимо, що вимушено вони брали. Тобто ці всі люди, хто брав, треба розбиратися з ними, чому вони його брали. Тому що там ситуація на Херсонщині відрізняється від кримської ситуації. Це перше. Друге питання. Реінтеграція. Тобто 10 років окупації народилися люди, громадяни України, які не мають там документів державного зразка. Вони хто? Тобто фільтраційні заходи повинні бути такими, щоб ми чітко мали певний алгоритм для того, щоб розбиратися і ідентифікувати людей. Тому що 1 мільйон громадян, десь плюс-мінус, росіян завезено незаконно на територію України. І відповідно до нашого законодавства українського і до норм міжнародного права ми повинні його видворити, цього громадянина. Тобто всі ці заходи нам потрібно опрацьовувати. Далі ми, як держава, після того, як ми перетнемо адміністративну межу, ми повинні забезпечити життєдіяльність і функціонування інфраструктури саме на території Криму. Всі ми знаємо, що окупанти варвари. І коли вони можуть все зруйнувати. Коли вони будуть виходити, вони все зруйнують. Все, що можливо, тобто і неможливо, нам треба розраховувати на найгірший сценарій. Так, нам треба розраховувати на те, що нам треба підготуватися, щоб прямо з першого кроку у нас були технічні можливості забезпечувати, поки штучно, а потім вже виходити на певний такий стабільний процес самозабезпечення інфраструктури життєдіяльності, тому що це остров стане. Як тільки буде захід в Крим, я впевнений, що мосту так званого вже не буде. Тобто це буде острів. Або він буде дуже забитий в один бік. Ні, я думаю, що затор великий. Ми всі зрозуміли, що технічно у нас є всі можливості для того, щоб його знищити. Але поки що, я так розумію, що сенсу немає це робити. Але можливості є. Ні, давай подробніше про те, як буде відбуватися деокупація. Бо багато людей, ну не багато людей, є люди, які спекулюють, які кажуть, що не треба нікого карати, що якщо людина там нічого страшного, що вона там працювала, я не знаю, там, перепрошую, російським мінтом або чиновником, що нічого страшного, треба всім амністію, всіх обійняти, розцілувати. Я відповідаю таким чином. А де тут справедливість? Де людина, яка воювала за звільнення, і людина, яка жила там як рослина, нічого не робила, або гірше, да? Пристосовувалася, там, служила, або в силових структурах, або у владі. Ось що робити з такими людьми? Я зараз не про росіян. Я розумію. Ну, ось і твій алгоритм, ти ж написав стратегію, то вона ж, це там юридичні такі речі теж є. Звісно, є. Нам треба підготуватися тут заздалегідь і донести цю інформацію. Це важливо. Ну, так я про те питаю. А донести інформацію про те, що всі наші громадяни, по-перше, ми розуміємо, що вони в заручниках знаходяться. Це важливо. Що вони перебувають там не для того, щоб допомагати окупантам. Я загальні речі кажу зараз. Є, звісно, ті люди, які допомагали окупаційному режиму. Будуть такі люди, які будуть мати серйозні наслідки, їх дії будуть мати серйозні наслідки. І це буде певні судові такі потужні процеси, тому що допомога окупаційному режиму в його встановленні, в репресіях, це все воєнні злочини. По фальсифікації в виборах, ні? Звісно, це все воєнні злочини. Тобто це все кваліфікується як допомога встановленню окупаційному режиму. І в тому числі участь у виборах. В тому числі організація. Організація участь. Участь у виборах, тут теж треба розбиратися. А ми ж можемо уявити собі ситуацію, коли людину вимушено повели на так звані вибори і зняли його на камеру. Теоретично це можливо? Можливо. Тобто тут наше завдання не дати таку
можливість окупаційному режиму, окупантам, щоб вони створили з нас, української держави, ворога для наших громадян Тобто в Криму. тут чітко треба Розумієш, про що я кажу? лінію розмежувальну Це ж- провести, да? Між дієвим сприянням ворогу, дієвим, і Між тими, хто да, реально да. допомагав окупаційному режиму, приймав участь в реалізації злочинних процесів на території Криму, відносно наших політв'язнів, відносно всіх репресій, що вони там Ну, створили. доноси писали, я не знаю. Все, що завгодно. Чітко можу тобі Власність сказати. чужу. Так, так. Це все злочини, за якими буде відповідальність. І всі ці люди понесуть відповідальність. Але це не стосується громадян, які не скоїли нічого і просто жили на території Криму. І тут дуже важливо нам провести таку лінію для того, щоб не дати можливості окупантам маніпулювати з цих питань. Тому що вони будуть працювати над тим, щоб налаштувати наших громадян проти нас. Наше завдання чітко донести, що шановні громадяни України в Криму, кримські татари, українці і всі наші громадяни входять в Крим в ваші Збройні Сили України. Це в ваші Збройні Не Сили. бійтеся їх. Не то, що не бійтеся, сприяйте, допомагайте і рухайтеся. Ну, це зрозуміло. І це важливе питання. Ні, а який цей меседж до нормальних людей, які не стали частиною цього там окупаційного режиму? Є люди, які стали частиною окупаційного режиму. Я скажу коротко. Ми прийдемо і чітко розберемось, якщо будуть докази, що вони вчиняли злочини проти держави України, проти людяності, проти громадян України. Тобто всі ці моменти, я тобі скажу 100%, вони залишили певні наслідки в бумажному, в паперовому плані. Ну, зараз такий світ, знаєш, Да, безслідно без наслідків, нічого. Да. безслідно нічого не буває. Тобто все буде. І якщо людина чітко знає, що вона нічого не скоювала, 100% жодних покарань вона не понесе. Тобто нічого не буде. Вона буде жити на своїй землі, буде мати всі права, як громадянин України. І все, і ніяких А скажи, питань. як ти думаєш, ось цих колаборантів росіяни з собою візьмуть, коли відступатимуть? Ні. А що вони з ними зроблять? Знаєш, багато хто покидає... Русські ж своїх не бросають. Ну, я тобі скажу так, що коли вже ми наблизимось до Криму, буде дуже цікава ситуація в Криму. Вона дуже цікава буде. Тому що з Криму покинути Крим можна тільки завчасно. Тобто, можна було вчора, може сьогодні, а вже питання, чи можна завтра це зробити. Ну, коли настанеться питання. завтра, що ніхто не знає. Да, Ну, і не знаю, ми не знаємо, вони точно не знають, що чи можна буде завтра покинути Крим. Я маю на увазі виїхати. незаконно заїхавшись на територію Криму. І кожен громадянин, знаєш, він уявляє собі, що він скоїв там на території Криму. І він чітко знає, чи він злочинець. Ти знаєш, я так скажу, що ось в них такі ілюзії є там безкарності. Ну, як в усіх дебілів, там буває таке відчуття безкарності. Знаєш? Насправді всі сусіди знають про все, колеги знають всі про все. Всі все знають у Криму. Так. Тобто там люди, я думаю, залюбки допоможуть державі українській, бо не захочуть жити поруч, ходити з тими, хто фактично був за ворога. У нас буде вся інформація. Багато інформації вже є. Але вона буде перевірятися, вона буде доповнюватися і будуть певні наслідки цього процесу. Якщо людина точно не скоювала нічого, їй нема чого боятися. Вона буде нам допомагати. І ми це знаємо. Тому що кожна людина, навіть будь-то колаборант, будь-то громадянин Росії. Громадяни Росії, колаборант, вони точно знають, що вони вчиняють злочин. Вони точно знають, що це несправедливо, це неправильно і... Навіть вони це не кажуть, а вони знають. Але я думаю, що все ж таки знайдуться люди, які під дурня коситимуть. Скажуть, такі теж будуть. Я не знав, а що, це не треба було організовувати вибори. А я тут в виборчій комісії був, а я ж, Закон є. Незнання законодавчої бази, законів не звільняє від відповідальності. Це теж прописано. Хочеться багато цікаво розпитати, але ти точно про батальйон нічого зайвого не скажеш, я за це все зрозумів вже. Тобто випитати з тебе таке не вдасться.
Добре, скажи, хто є не по іменах, а хто є кістяком батальйону, люди, які вже мали досвід 14-го року, я правильно розумію, в Збройних силах України? Так. Розкажи про людей, ну, може, ти не персонально, просто про людей розкажи. Хто ці люди? У нас дійсно найбільша кількість людей з Криму. Вони, починаючи з 15-го року, чому кажу, тому що в 15-му році була громадянська блокада Кримського півострова. Ну, фактично, батальйон, початок його там. Був той костяк, який чинив спротив окупаційному режиму. Я ж підкреслюю, що спочатку в тій формі, якій на той час було можливо робити. Потім ця форма змінилася. І в 22-му році ці люди, і не тільки ці люди, а ще додались до нас люди, які пішли і стали в стрій Збройних сил України. Отримали зброю, навчилися багато чому і хочуть повернутися додому. А який вік людей від і до? Яка стать? Чи є дівчата у вас, хлопці, скільки там? Ну, не скільки, просто не знаю, співвідношення. Там. Гендерна рівність, все в порядку. З цим питанням у нас є і дівчата, які займаються справами, з якими можуть впоратися. Немає дискримінації. Це я можу підтвердити. Да. Далі відносно хлопців, дійсно, від 19 років і старше, вплоть до тих людей, які вже на межі того, що їм буде 60 років, і вони будуть мати право звільнитися, і не тільки право, це обов'язок нас їх звільнити, якщо не буде продовжувати. Спробуй автомат відібрати. Да, вони дуже потужні. Є такі потужні, що навіть хлопці 30-35 років, вони не відстають. Є такі, що вони хочуть додому. Так, про зброю не питатиму, про ще й не питати. Я не знаю, як продовжити інтерв'ю, бо це дійсно не така воєнна тайна. Та ні, я зайвого не скажу, не переживай. Я хочу сказати про, чому треба в Збройні Сили йти. Чому саме важливо, щоб це були, зокрема, і громадяни України з Криму. Дуже важливо. Коли ми зайдемо в Крим, у нас буде дуже великий дефіцит кадровий. Дуже великий. Причому всюди, по всіх напрямках. Особливо в Криму. Да. Тому що нам всім потрібен певний час, державі України потрібен буде певний час для того, щоб розібратися в Криму. Це новий державний апарат, фактично. Звісно. Той так званий апарат використаний буде в іншому плані. А от ті люди, які сьогодні будуть приймати безпосередню участь в звільненні півострова, вони будуть в Криму. Точно. Вони точно будуть в процесах, які називаються управління територією, адміністрування цієї території. І дуже важливо на законодавчому рівні передбачити, що ті люди, які пройдуть військовий шлях, вони повинні мати переважне право бути призначеними, бути обраними і приймати безпосередню участь, тому що вони чітко обрали для себе шлях відстоювання своєї держави. Вони не поїхали за кордон, вони не ховалися, вони встали в стрій, взяли в руки зброю, ризикуючи своїм життям. У них також є діти, також є батьки, але вони встали в стрій і захищають країну. І дуже важливо, щоб держава передбачила це на законодавчому рівні, щоб вони мали це переважне. А буде так? Я вважаю, що це буде. Тому що насправді це вимога суспільства. Це дуже багато людей, які мають абсолютно чіткі заслуги перед державою, і які довели, що вони є державою насправді. Та і в Криму буде так само. Так. І дуже важливо, щоб кримські встали в стрій. Для нас дуже важливо. Тому що у нас багато інформації є про кількісний склад, які виїхали з Криму, які залишилися на материку, які виїхали за кордон. Зараз в державі передбачено і враховано всі ці аспекти. Якщо
голова родини йде в стрій, є грошове забезпечення. Є достойне грошове забезпечення на сьогоднішній день в умовах війни. Достойне. Є забезпечення всім необхідним для військовослужбовця. Тобто військовослужбовець все від держави отримує. Що не отримує, у нас є волонтери. Їм, до речі, велика подяка за те, що вони роблять для нашої країни. Допомагають і технічно, і всім, що необхідно, доповнюють оці, можливо, пробіли, що ми ще не можемо взяти у держави, що держава дає військовослужбовцю, додається, укріплюється волонтерами. Тобто сьогодні це просто обов'язок. Обов'язок, який і законодавчо підкріплений, і морально підкріплений. Зі свого боку, ще раз хочу підкреслити, що дуже важливо, щоб були зміни в законодавстві, щоб військовослужбовець, який стоїть на шляху захисту своєї батьківщини, мав переважне право щодо адміністрування території, адміністрування і приймав безпосередню участь у державотворенні. Ну, менше з тим, певна частина людей дійсно поїхала на Захід. Оформилися там як біженці. Я маю на увазі не лише жінок і дітей. Так. І фактично станом на зараз немає форми їх притягнення ані до відповідальності, ані до призовної комісії, яку вони мають за законом пройти, так, як громадяни. Їм навіть повістку не можна вручити, формально не можна. Я не знаю, як це буде далі. Цифрова там або якась. І вони такі, знаєш, деякі з них видавали з себе таких великих патріотів, там, але їх зараз в Україні чомусь немає. Ось, і вони так ось поводяться тихо. А що з цим робити? Як їх мотивувати? Або, я не хочу казати слово примусити, але, в принципі, до військкомату має прийти кожен, я перепрошую. Так, це закріплено в нормативно-правовій базі. Це тут пояснення, вони завжди будуть такі, я ще раз підкреслюю, якщо держава врахує аспекти того, що не може стояти на рівних громадянин України, який захищає свою державу зі зброєю в руках, і цілеспрямований ухилянт на рівних, потім ні. Це повинно бути передбачено. Це потім, а зараз? Прописано, вже прописано повинні бути. І це мотивація. Що стосується громадян, які зараз використовують прогалини в законодавстві, я стосовно вимушених переселенців кажу, і не стають на облік. Тут я вважаю, що держава повинна передбачити комплекс заходів задля того, щоб поставити на облік, розібратися. А може це можна буде зробити при посольствах, при консульствах певних? Я зараз давай розділимо. Кажи. Громадян України, які знаходяться на материку, їх багато, яких ще можна поставити на облік і призвати. І є громадяни, які покинули територію. І які покинули територію, з ними, напевно, з одного боку, поки важко, юридично важко працювати. А з іншого боку, я впевнений, що до них буде питання, коли вони повернуться. А вони повернуться. Рано чи пізно вони повернуться. Повернуться з яким обличчям? Повернуться, що вони будуть казати? Які будуть аргументи, які їх врятують. І головне, що вони будуть казати своїм дітям потім. Де вони ховалися, коли їх будинок був окупований, їх земля була окупована, їх країна була окупована. Що вони будуть казати? Це перший аспект. Я б хотів повернутися на початок моєї промови відносно громадян, які фактично зараз знаходяться на території материкової України. Потім громадяни і не стають на облік, і не виявляють бажання самостійно, бажання стати в стрій Збройних сил України. Цими громадянами я впевнений за дуже короткий термін держава точки над «і» розставить. Тобто буде визначеність, да? Тобто ти не робиш цього, не прийшов до військкомату, ховаєшся. Тобто зараз формується, ні для кого не секрет, буде така програма працювати, називається вона «Оберіг». Тобто Міністерство оборони зараз вносить повністю
в електронку вносить дані громадян. Всі ми знаємо, що цифрова країна працює найпотужніше. У всіх є банківські аккаунти, банківські карти, все є. А тут повістка десь загубилася. Послухай, я дуже цікаві речі зараз скажу. Буде все це систематизовано. Тобто про кожного громадянина держава знає, що він є і де він знаходиться. Це теж не секрет. І сьогодні технічно цифрову дати повістку теж не важко. І потім офіційно внести цю людину в базу ухилянтів. Слухай, а це те, про що міністр Умєров казав, коли він про створення такого цифрового якогось? Так. Саме Міністерство оборони зараз працює над питанням наповнення цієї системи, і потім вона почне працювати. І громадянин буде, сховається під ліжком і виходити не зможе. Тільки він вийде, до нього будуть питання. Ти в розшуку або ти офіційний ухилянт. Тобто вже пізно буде щось зробити. Людина отримає повістку і поїде туди, де буде вказано. А зараз ми пропонуємо долучитися до нашого підрозділу. Це напрям, який цікавий для саме ВПОшників, тому що це дім. Там все одно я був в Донецькій області. Для мене це важко, тому що я там нічого не знаю. Приїхав я на південь, там все близько. Там майже вдомо. Відчувається. Ти просто знаєш цю місцевість. Вони знають ту, хто був вигнаний. Так, тому і кажу, що про мотивацію. Далі. Обрати, окрім напрямку, обрати напрям своєї роботи. Тобто можна обрати спеціальність. Людина приходить і каже, я добре вмію грати в якісь там ігри комп'ютерні. Да? Іди сюди, дрончик тобі. От тобі дрон. Навчимо, покажемо, як це працює. І він там дійсно буде приносити користь. А коли його примусово призовуть, у нього не буде можливості обрати напрям, який йому ближче. Хтось каже, я медик. Хтось каже, навчити людину перекваліфікувати, і я маю на увазі, якщо це медичний працівник щодо бойового медика, там недовго. Буде час підготуватися. От зараз у нас є час підготуватися. Навчитися підготуватися, провести бойове злагодження. Після всього цього процесу він буде приймати участь. А коли ти отримаєш повістку бойову, не факт, що у тебе буде там така кількість часу, щоб обрати, навчитися там і все інше. Тобі дадуть мінімальний той курс, який передбачений і називається базова військова підготовка, і підеш захищати країну. А зараз, тут дуже важливо, зараз у вас підхід персональний. Люди, яким чином люди потрапляють до вас, як ви їх обираєте, верифікуєте і, не знаю, там, хто завгодно звертається за телефоном до тебе. Та вказаний телефон. Вказаний телефон, на нього відповідальна особа відповість. До речі, я хочу сказати, зараз немає технічної можливості просто показати, на жаль, телефон, але він буде на етері завжди. Телефон запишіть, якщо комусь цікаво. 063 248 7091. Повторюю, 063 248 7091. Ось за цим телефоном можна звертатися. І якщо людина звернеться, що буде далі? Коли людина звернеться, ми супроводжуємо процес, який визначений нормами, порядком. Тобто через військкомат, ви з людиною разом йдете до військкомату? Буде відповідальна особа, яка допоможе пройти повністю шлях від того, що він візьме свій паспорт, свій код і прийде. По-перше, його перевірять стан здоров'я. Це важливо, тому що здоров'я – це головне. Це якщо він не підходить, це військкомат. Є військово-лікарська комісія. Ну, ясно. Людина проходить військово-лікарську комісію, якщо він годен, якщо він обмежено придатний, там певна кількість напрямків тільки. Якщо він повністю годний, у нього ширше перелік. Тут я підкреслюю, да? Це у супроводі представника 48-го окремого штурмового батальйону. Це у супроводі людини, особи, яка зможе в змозі це зробити. Супровід цієї людини від
того, як він зайде в двері військкомата і як він поїде вже в військову частину для проходження базової військової підготовки, якщо у людини такої підготовки немає. І якщо людина хоче до вас, вона точно до вас потрапить. Точно потрапить. Точно потрапить. Тобто її ніхто не введе кудись інше. Ні, тому ми, багато підрозділів в країні, розумієте? Дуже багато. Да, є першочерговий, хтось там має першочерговість, має на увазі військкомат. А якщо людина пройшла відбір саме у нас, і ми надаємо на це письмову згоду, що ця людина буде нести службу в Збройних силах України саме в нашому підрозділі, він до нас потрапить. Це взагалі така, знаєш, така я таку бачу політику, да? Не лише в батальйоні 48-му, а в принципі там в деяких бригадах, особливо новостворених, вони займаються рекрутингом, вони шукають і захочуть людей. І це те, що працює, насправді. Коли ставлення не до людини, як просто хтось прийшов, а коли ти знаєш ось ім'я по батькові, там прізвище, я хочу служити тому, що, я вмію те, що, я хочу, можу навчитися тому чи іншому. Дуже проста відповідь. Тому що ми, командири, заступники і взагалі всі командири окремих підрозділів, вони дуже мають високу мотивацію. Не просто для галочки. Мати справжніх людей у себе. Мати справжніх, підготувати їх, оснастити їх, для того, щоб ефективно боротися з окупантом. Я ще раз підкреслюю, у нас по кількості дуже велика різниця. Там велика країна, на жаль, агресор. І наша країна, наш людський ресурс. У нас іншого людського ресурсу немає. Просто ми не м'ясо. Ми повинні підходити до цього процесу якісно, технічно оснащеними, навченими. Якщо ми ці аспекти не будемо враховувати, ми програємо. Тому все це працює. Зараз так, як є. Тобто за кожну людину, за її підготовку, за форму, за бронежилет, за каску, щоб вона відповідала всім нормам, щоб вона була якісною. Тобто всі ці процеси і державою контролюються. Щоб все було сертифіковано, щоб якісно був підготовлений. Сертифіковані броники, сертифікована зброя, сертифіковано все. Я таємниць не буду розкривати, я зайвих питань ніколи не тобі, не Лінуру не ставлю, але можу сказати, що волонтери багато допомагають. І так. Аркадій Бабченко, і інші люди з різних країн, абсолютно, там, від Штатів до Швеції, я не знаю, там, Дякую їм з Естонії, з Литви, звісно, з Литви допомагають люди. Потужна допомога. І захочуємо всіх, хто хоче мати дотичність до звільнення саме Криму, у вас є шанс допомогти. Потрібно приблизно все. Це не значить, що нічого немає, але потрібно все, бо це війна. І кінця її ще не видно. У нас залишається 2 хвилини. Я віддаю їх тобі. Можете щось ще не сказати? Я, користуючись можливістю, хочу звернутися саме до громадян в Криму, щоб кожен зрозумів, в стрій стане кожен, хто на це здатен. Але це питання тільки часу. Тому чим скоріше ви проявите власну ініціативу, чим більше у вас буде часу підготуватися, навчитися і заходити в Крим. Це буде. Однозначно Крим буде звільнений. Ми до цього активно готуємося. І дуже хотілося б бачити поруч саме громадян з Криму. Це важливий аспект для нас. Що можу сказати? Дякую тобі за те, що знайшов час. Я знаю, що зараз насправді часу небагато. Формування, воно йде в такому режимі, фактично, в режимі війни. Це ж не якась там така вільна підготовка. Це ж, як людина, яка бачив людей, які з вами, я в захваті від цих людей, від їхньої мотивації, від їхнього ставлення один до одного, до Криму, до України. Я дякую тобі дуже за те, що ти робиш. Дякую Лінуру. Дякую кожному бійцю, кожному чоловіку, кожній жінці, хто пішов у цей підрозділ. Дякую, будемо часто зустрічатися. Дякую. Ось таке.
допомагайте 48-му ШБ. Це звільнення Криму, це ніхто крім нас не зробить. Подивіться на Мустафу Джемілєва і запитайте себе, чи я зробив щось таке.